Ми поговоримо про те, що в Росії залишається все менше союзників, чи бодай тих, хто просто хоче дивитися в сторону Кремля на міжнародному фронті. Викликайте санітарів. Країна-агресорка Росія захотіла скликати засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, щоб обговорити проблеми русофобії. На це вже відреагував постійний представник України в ООН Сергій Кислиця. Висміяв він такі цинічні ініціативи Кремля. Що саме сказав український дипломат? Пряма мова. Російська фашистська федерація пустила Геббельса на фарш, коли зажадала скликати засідання Ради безпеки 14 березня, щоб зосередитися на русофобії як факторі, що перешкоджає пошуку довгострокового і стійкого вирішення української кризи. Тут не до попкорну, тут санітари потрібні. Таке враження, що вони чи в якомусь сні живуть, а не люди, які просто вчиняють у 21 столітті, а посеред Європи геноцид української нації, не шкодуючи на це ані своє живе гарматне м'ясо, ані мільйони доларів, мільярди на те, аби запускати по нас ракети, ще й звинувачують когось у русофобії. Ну, слів немає, Сергій Кислиця завжди їх знаходить більш влучно, ніж всі ми, і, власне, він все сказав.